невідомо, чи у фільмі, події якого відбуваються під час льодовикового періоду, йдеться саме про Латгале. Але те, що льодовиковий період тут був, залишивши понад 1200 слідів, очевидно. Латгале – один із культурно-історичних регіонів Латвії. Його сценічне ім'я – «Край блакитних озер». Хоча правильно було б казати «Край блакитних озер», мальовничих пагорбів, гостинних і талановитих творчих людей. Біля самих воріт регіону знаходиться найбільше в Латвії озеро Лубанас. Трохи глибше в Латгале – друге за величиною озеро Разнес. А зовсім глибоко – найбагатше на острови озеро Ежезерс і найглибше озеро Латвії – Дрідзис. Цьому унікальному озерному пейзажу Латгале присвячено чимало літературних рядків, мазків художників та кінокадрів.